Фестиваль «Живе Різдво» щорічний. Цього року він стартував на Римо-католицьке Різдво і триватиме до кінця січня. Розпочали із виступу ансамблю танцю «Сварга». Колективу «Заслужений діячка мистецтв України» Мирослава Беротняк зуміла об'єднати у виступі 4 групи свого ансамблю. Тут учасники від 4 до 60 років. Згуртувати всіх дуже важко, тому що люди працюють, вчаться додаткові. Це є дуже важко зорганізувати, але саме залишилися ті, хто хотів прийняти участь у вертепі і навіть виявили бажання, вивчили самі колядку і запропонували таку колядку. Я з радістю їх підтримала. Перше на такому святі виступ артисти із Заболотівської територіальної громади. Привезли до міста над прутом колектив працівників культури громади, який нещодавно створили. Це не професіонали, але вони працюють в культурі, віддаючи себе, і своє серденько, і своє натхнення для розвитку нашого Заболотівщини, нашої культури. Ми лише створилися, і це наші поки що перші кроки. Всі, хто долучився до розбудови місцевого самоврядування, це люди, котрі творять своїми руками, своїм інтелектом нову Україну. Це історичний момент, і нам почесно бути в цей час на передовій. А от міський голова того дня на святі був не як очільник міста, а як співак церковного хору. Завершували дійство, всі разом заколядували справжню різдвяну колядку. Нова радість стала. З Коломиєва Нанмалецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».